Днями в одному з помешкань Виноградова ледь не стався вибух газу. Небезпека виникла через самовільну заміну власником сталевого газопроводу на гумовий шланг, не призначений для газопостачання. Як наслідок, під загрозою опинилися життя літньої жінки та 4 дітей. Цей гумотканинний рукав вони поставили у верхній частині, де проходив димовий канал, який користувалися при твердопаливному опаленні. При нагріві самий гумотканинний рукав він потихеньку розкладався, тобто температурні режими на нього повпливали. І за весь цей період, як почали монтувати, демонтувати, куди йде ця ділянка газопроводу, виявилося, що в даній ділянці були, значить, вона просто вмонтована в стіну і, значить, сумішу була затерта, і так дійшло до опалювального приладу. За 2019 рік у Закарпатгазі зафіксували 8 нещасних випадків при користуванні газом у побуті. Часто їх причиною є недбалість мешканців, які, самі того не розуміючи, наражають себе на небезпеку. В основному це випадки, коли люди, абоненти наші, споживачі, самовільно втручаються у систему газопостачання, під'єднують самовільно, перевстановлюють опалювальні прилади, роблять реконструкції димовідвідних каналів, закривають вентиляційні канали, які якоби в зимній період їм не до удобств. При монтуванні переключаються, наприклад, в інший димовий канал. Димовий канал не відповідає вимогам. І після цього отруєння чадним газом і так далі. На усі звернення оперативно реагують спеціалісти аварійно-диспетчерської служби. Тому громадян закликають одразу ж повідомляти на номер 104 про виявлений запах газу в помешканні. А всі роботи, пов'язані із газовими мережами, довіряйте спеціалістам, які мають на те відповідні ліцензії. Самовільне ж втручання може коштувати вам здоров'я і навіть життя.